Учасниками проєкту стали представники сфери освіти, які пройшли відбірковий етап. Впродовж кількох місяців вони навчатимуться ефективним засобом комунікації, впровадження сучасних технологій в освітній процес та розвиватимуть свої управлінські навички. Майбутні керівники, котрі сьогодні серед нас, зможуть створити нову маркетингову інформаційну систему освітнього закладу, спрацювання освітніх послуг на ринку за допомогою розробки власних ефективних моделей, програм та технологій. В якості коуч-спікерів були запрошені провідні спеціалісти вишів. Серед них і пані Лариса, яка говорила про стрес-менеджмент для фахівців освіти. Ця робота, яка стосується контактів людини з людиною, це дуже складна і провокуюча стрес робота. Саме тому оволодіння інформацією, оволодіння своїми можливостями, розуміння своїх бар'єрів і можливостей в подоланні стресів – це дуже і дуже важливі навички. По завершенню проєкту кожен учасник управлінської сотні має презентувати власну освітню ідею. На урочистому відкритті цьогорічної нагородили авторів найкращих. Я вдячна за визнання роботи, яка була представлена на виставці. Наш проєкт – це був проєкт команди нашої школи. Ми презентували проєкт з теми «Організація мовного гуртка на базі пришкільного літнього табору». Близько 30% випускників минулорічної управлінської сотні кадрового резерву стали керівниками навчальних закладів Запоріжжя. Ольга Васильєва, Сергій Регида, ТВ5.